Потрібно зменшити вплив олігархів на ЗМІ. До Чернівців завітав авторитетний журналіст, радіо і телеведучий Сергій Рахманін. Після 30 років професії майстро слова залишає перо, йде в політику. Це абсолютний жах. Це місце, де вбивали людей в різних місцях з різним ступенем жорстокості. Не пощалися одне з одним. Без його пафоса всі ті, хто вирішив для себе залишитися на цьому шматочку, ми вирішили для себе, що ми маємо пройти цей шлях до кінця. Сергій Рахманін розповідає про найжахливішу добу свого життя. З 18 на 19 грудня. Пережиту на Майдані. Пройдену зі своїми людьми. Журналіст з початку війни на Донбасі неодноразово був на передовій. Його знають в інтелектуальних колах як вправного аналітика, а ще політичного журналіста, що змушує найвищих посадовців України рахуватись із собою. Рахманін розповідає, роками аналізував виборчі процеси і переконався, не потрібно обмежувати коло своїх виборців. Це веде до програшу. Всі ті, хто розраховує на якогось конкретного виборця, подсегментував собі виборця, що мій виборець умовно, він має вищу освіту, він живе переважно там в великих містах, або мій виборець – це сільський електорат, люди, які прагнуть там такого підвищення або такої стабілізації. Зазвичай, не знаю жодної політичної сили, яка абсолютно вгадувала з цим, от розраховуючи на якийсь конкретний сегментований електорат, щоб вона виходила. Журналістиці Сергій Рахманін віддав 30 років. Останні 20 був заступником головного редактора у «Дзеркалі тижня», а ще був ведучим програми «Грав класику» на телеканалі ЗІК і «Апокриф» на радіо НВ. Однак місяць тому вирішив піти з журналістики у політику. Каже, на законодавчому рівні потрібно зменшити вплив олігархів на засоби масової інформації. У нас є достатньо критична історія, коли фактично декілька впливових людей монополізують вплив на громадську думку, маючи можливості створювати медіахолдинги і впливати на редакційну політику, і так впливати на меседжі, які доносяться до громадян. Поділився Сергій Рахманін з містянами і баченням, як потрібно змінювати судову систему, і міркуваннями щодо державного та місцевого референдуму. Рахманін каже, ідей чимало, але вони потребують деталізації та огранювання. Іванка Черней, Максим Демко, Чернівецький промінь.